Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Ми розпочинаємо. Починаємо із дорожніх інцидентів. Через зайву самовпевненість на дорозі аварія на виїзді з обласного центру сталося ДТП за участі двох іномарок. Зіткнення відбулося навпроти готельно-ресторанного комплексу. Чи є потерпілі? Дивіться далі. Автомобілі «Опель Кадет» і «Хонда Акорд» не зуміли роз'їхатися на перехресті автодороги Київ-Чоп. Це ділянка в'їзду в село Колодинка. За інформацією прес-служби управління патрульної поліції, один із водіїв порушив правила дорожнього руху, зокрема, не зважив, що знаходиться на другорядній дорозі і має пропустити. Кермувальник «Опель Кадет» не надав дороги автомобілю «Хонда Акорд», який рухався по головній. В обох була чимала швидкість. Від удару «Хонду» відкинуло по інерції в пішохідне огородження. Далі в світлофор і в дорожній знак. Якби на цьому місці знаходилися люди, наслідки могли бути непередбачувані. На водія, через якого і сталася ця ДТП, патрульні оформили протокол і на місці дорожнього інциденту склали схему ДТП. Відібрали пояснення у водіїв та вилучили посвідчення кермувальника. Далі над усіма обставинами зіткнення будуть працювати слідчі поліції. Ще одна аварія за участі трьох автомобілів сталася на іншому виїзді з Рівного, неподалік Нового двору. Один із транспортних засобів розтрощений вщент. У Новому дворі не розминулися КАМАЗ, БМВ та Мерседес. За інформацією очевидців, вантажівка із причіпом виконувала маневр розвороту. Два легковики, які в той час кросували, не зуміли вчасно загальмувати і влетіли у великогабаритне авто. Найбільше дісталося Мерседесу. Водій влетів під саме дно. Дивом водій лишився неушкоджений. Кермувальник БМВ фактично лише зачепив вантажівку. В офіційних зведеннях ця аварія пройшла без потерпілих. Церковні злодії відпрацьовували Острозький район цими вихідними. Загальна сума викрадених коштів – більше 15 тисяч гривень. Злочинців нічого не цікавило, окрім скриньок для пожертв та церковна каса. Сільська церква із мінімальним комплектом охорони. Останнім часом це ласий об'єкт для грабіжників середньої ланки. Скоїти злочин в такому місці особливих зусиль не потребує для досвідчених прийдисвітів. За одну ніч в Острозькому районі вони обчистили три церкви – це села Тесів, Сіянці та Бадівка. В приміщення проникали через злом допоміжних дверей, пошкодження вікон та скориставшись чорним ходом. Зловмисників в усіх трьох храмах до образів не торкалися. Їх цікавила лише церковна каса та скриньки для пожертв. Загальна сума викраденого орієнтовно 15 тисяч гривень. За фактами крадіжки поліцейські відкрили кримінальні провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Якщо негідників спіймають, покарання не уникнути. Санкція статті передбачає від 3 до 6 років позбавлення волі. На Рівненщині судитимуть групу, яка незаконно віджимала у підприємств якісну деревину та збувала на території іншої області. Злочинців кілька місяців відпрацьовували оперативники та документували їхню злочинну діяльність. Організатор злочинної схеми – житель Рівного, який відомий полісменом за зухвалу поведінку на дорозі. Яке покарання слідить підозрюваним – далі в сюжеті. У масках з киями та палицями кілька осіб спортивної тілобудови вриваються на територію рівненського підприємства. Зв'язують сторожа і оперативно вивозять 34 колоди дуба. На територію підприємства під'їхав кран-маніпулятор та вантажний автомобіль. А разом з ним іще четверо чоловіків. Негідники наказали робочим допомагати із вантажем. Що сюди в машині? Виходь, допомагає. Виходь, сідай на погрузчик. Ну, погрузчик стояв, цей ЗІЛ такий, з краном. От, сідай на погрузчик, будеш допомагати грузити. До самого світанку деревина вже була завантажена, автомобілі від'їхали. Тоді охоронник лише зміг викликати працівників поліції. Оперативники відразу відслідкували, що крадена деревина розвантажена у селі Великий Житин. І у той же день її перевезли на Хмельниччину, на приватне підприємство із обробки лісопродукції у село Судилки. Вже тут зловмисники отримали за нього гроші, майже 80 тисяч гривень, за який час оперативники зуміли вийти на слід усіх учасників злочинної групи. Це троє осіб – чоловіків, жителі Хмельниччини, інший уродженець Російської Федерації та організатор – 51-річний рівнянин. 6 жовтня даним особам було оголошено про підозру по статті 186 частина 3 та відносно двох осіб обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та домашнього арешту. Головний у цій злочинній схемі – рівнянин, добре відомий місцевим правоохоронцям. Через ухвалу поведінку під час зустрічі з поліцейськими на дорозі. Ось кадри, де його зупиняють за водіння у стані алкогольного сп'яніння. Водій чинить непокору та провокує бійку.
блядь, це, блядь, махновщина, сокирами побиті. Поліцейські вносили клопотання до суду взяти під варту організатора, але Феміда відмовила, ухваливши при цьому інший запобіжний захід – домашній арешт. Відмовлено задоволене клопотання безпідставно в зв'язку з тим, що судом не враховано ризики, які ми наводили в клопотанні, а також в судовому засіданні. Підозрюваний не має місця реєстрації, тому здійснювати домашній арешт буде проблематично. Інші учасники групи мають багато кримінальне минуле, за плечима десятки розбоїв і зона. Свою причетність до грабежу деревини ці особи продовжують заперечувати. Слідчі обласного управління вже готують документи в прокуратуру або оскаржити рішення суду першої інстанції щодо запобіжних заходів підозрюваних. Поліція також не виключає, що до злочинів з деревиною має відношення і інші особи. Я зичу вам з оптимізмом розпочати цей робочий тиждень, а у випадку, якщо ви стали свідком непересічних подій та бажаєте поділитися новиною, телефонуйте за номером 45 1070, зв'язуйтесь з нами також і в соцмережах. Вам усього доброго та до наступної зустрічі в ефірі. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас».Спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.